Весняне свято моди, стилю, краси та жіночності, яке просто не може не вражати. Усе це довгоочікуване для кавалерійських моделей і поціновувачів моделінгу 10-й ювілейний Fashion Day. Spring Summer 23. На подіумі дефілювали понад 70 моделей зі Startup Models та дитячої школи моделей Models 21. До ювілейного показу вони продемонстрували 10 колекцій від кращих дизайнерів та шоурумів. Були тут як кежуал-луки, що будуть у тренді цього весняно-літнього сезону. Яскраві барвисті сукні різних фасонів. Та навіть розкішне весільне вбрання. Особливий одяг для особливого дня. А кульмінацією свята стало дефіле у народному українському вбранні. Одяг із національними мотивами, зокрема, приміряла на себе Карина Ульницька. Дівчина займається моделінгом з 11 років. Загалом же на показі вона змінила 4 різні образи. Моделінг – це шлях до саморозвитку. Я рекомендую всім дівчатам хоча б раз в житті спробувати моделінг, тому що це реально круто. Всіх дівчаток потрібно туди приводити. Це розвиває жіночність, це розвиває мислення, це розвиває, розрушає стандарти, що моделі – це не інтелектуальні жінки. Це зовсім не так, ми дуже гарні та дуже розумні. Ювілейний 10-й показ планувався задовго до війни, але вороги сплутали усі плани. Втім, попри усі складнощі сьогодення, провести його вдалося з розмахом. Чому радіють усі його учасниці? Фешонею у нас Startup Models завжди це яскраве свято і завжди приносить багато емоцій, тому я дуже рада, що саме 8 березня це свято відбулося. У нас кожен рік Fashion Day відбувається 8 березня, тому я дуже щаслива. Дівчатка, не думайте, моделінг завжди вам придасть впевненості в собі і допоможе розвинутись як жіночно, так і просто духовно. Тому всіх вас чекаємо в Startup Models. Незмінним організатором показу залишаються продюсерський центр Startup Platform та модельна школа Startup Models. Сьогодні був найшаленіший, просто наймасовіший показ вишиванок взагалі. Де-інде ніколи не було 70 моделей в одному показі вишиванок. Ніде, взагалі, ніколи у світі, в Україні, ніде. Ми це зробили, ми дуже пишаємось. Ми дуже пишаємось, що в нашому місті є такий одяг. Дуже сучасний, український, крутий. І ми вважаємо своєю місією показати його людям, показати нові таланти і розвивати моду, красу і культуру в нашому місті. Тим, хто з якихось причин не зміг побувати на цій весняній феєрії краси, засмучуватися не варто. Адже попереду обов'язково буде 11-й Fashion Day, який, як сподіваються організатори, пройде вже у переможні для нашої країни часи. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.